будинок з історією у готелі «Дністер» урочисто відкрили відбудовану вежу «Бельведер». Конструкцію шпиля прикрашають три кулі, покриті сусальним золотом. Одна з них оздоблена мальвами, що символізують безкінечність у природі. А тригодинники, розповідає автор дизайну Маргарита Бойко, мають сакральне значення. Стрілки відображають гармонію природи. Бог на четвертий день створив саме час. Місяць, сонце, день і ніч. Гармонію всієї природи. Стрілка серця, вона символізує любов, яка пролітає через восьмигранну зірку життя. І саме це символізує об'єднання всього нашого Всесвіту в бездоганній гармонії. Щогодини із годинникової вежі лунає мелодія. Базовою буде пісня Тараса Петрененка «Україна». У великодній час Христос воскрес, радість з неба. А от зараз у передчутті різдвяних свят звучить всесвітньо відомий «Щедрик» Леонтовича. За будівництво конструкції фірма «Надія» взялася після того, як таку ініціативу у рамках інтернет-голосування підтримали 250 франківців. Раніше будівля готелю мала вежу, яка згоріла наприкінці 20-го століття. Її відновлення вітає архітектор Зиновій Соколовський. Каже, колись такі окраси мали чимало будинків міста. Колись наше місто називалося «Місто веж». Кожний наріжний будинок мав логічне завершення. Але внаслідок таких катаклізм, як війни, пожежі і просто людське недбайство, ці вежі втрачені. Тобто ми втратили фактично оцей шарм, ми втратили цей силует міста. І Богу дякувати, що є такі люди, яким не байдуже наше місто. Позитивно оцінює створення вежі і художник Богдан Губаль. Каже, тут поєднано музику, архітектуру і час. Оця вежа якби завершує дуже цікавий такий силует готелю Дністра. А саме ще цікаво, що дуже добрий силует, дуже добре знайдені пропорції цього силуету. Цей годинник, який відміряє час, але дуже добре, що він ще крім цього озвучений. Нині триває реконструкція приміщення готелю. По її завершенні, обіцяють у фірмі «Надія», відкриють поруч із вежею оглядовий майданчик, де всі охочі зможуть помилуватися панорамою міста. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.